Ростислав Ігорович зараз розповість, що саме сталося. Після цього чекаємо на ваше питання. Ні, схоже, про це Ростислав Ігорович не розповість. Цього разу я розповім, що сталося, а запитання і справді є. Україна сплатила сотні мільйонів за електроенергію сонячним станціям на тимчасово окупованих територіях. За електроенергію, яка, ймовірно, не йшла в енергосистему України. Таке повідомлення від народного депутата ви вже могли бачити нещодавно. Була і відповідь держпідприємства, яке платило мільйони. Ми поцікавились, чи справді ця електроенергія не йшла в українську мережу, і які окуповані станції отримали гроші. І можемо додати, серед них є СЕС, які належать дуже близькому оточенню високопосадовця Офісу президента Ростислава Шурми. Ще у 2019-му Ростислав Ігорович фінансував ОПО-блок, запорізький осередок якого очолював, а зараз працює заступником керівника Офісу президента Андрія Єрмака. І, за даними медіа, курує від Банкової саме енергосектор країни, серед іншого, звісно. А сонячний бізнес, який отримав мільйони в окупації, записаний на його брата і на товариша. Йдеться про станції у тимчасово окупованій частині Запорізької області. Я постараюсь максимально коротко зробити вступ. Так, вступ є, я теж намагалась коротко. Зараз буде крихітна пауза на те, щоб ви підписались на наш канал, якщо досі чомусь цього не зробили. Чому, до речі? Підпишіться, бо ми дуже чекаємо на 1 мільйон підписників, а ще будемо особливо раді, якщо ви поставите ще й дзвіночок сповіщень. І одразу після заставки починаємо розбирати, як так сталося із оплатою сонячної електрики на окупованих територіях, зокрема із платежами на сонячний бізнес брата Ростислава Ігоровича. Власне, за правилами перебування на сонячній станції потрібно вдягати каску, тому я зараз маю такий вигляд. Я одразу хочу пояснити, що, звісно, ми не маємо доступу на ці сонячні станції в окупації, про які сьогодні піде мова. Ми перебуваємо в абсолютно іншому місці, просто для того, щоб показати вам, як виглядає цей сонячний бізнес. Ну і одразу коротенько розповім, що нам вдалося дізнатися за час, поки ми працювали над цією історією. Власне, після початку повномасштабного вторгнення російських злочинців в Україну кілька десятків приватних зелених станцій опинились в окупації. Зокрема, і на території Запорізької області, де працює немаленький сонячний бізнес родини Ростислава Шурми. Виглядає так, що станції в окупації певний час працювали синхронно із об'єднаною енергосистемою України, а потім зв'язок з нею втратили. Приблизною датою втрати зв'язку наразі можна вважати липень 2022 року. Цю дату ми отримали із відповіді Укренерго на наш запит. Там послалися на дані, отримані ними від Обленерго. Мовою чиновників це називається «станції працюють несинхронно з енергосистемою України» з 1 липня 2022-го. Отже, приблизно із липня 2022 року електроенергія від сонячних станцій, які опинились в тимчасовій окупації на території Запорізької області, ймовірно, не йшла в українську енергосистему і в український ринок. Але деякі електростанції продовжили її виробляти, чи принаймні декларувати її виробництво. І головне – отримувати від державного підприємства той самий зелений тариф. Я кажу той самий, тому що плата виробникам зеленої електроенергії і сонячної, зокрема, особлива. Вона гарантована, фіксована на багато років вперед і висока, вища, ніж іншим виробникам. Тобто зелені електростанції виробляють порівняно небагато електроенергії у загальний котел, але отримують багато грошей за неї. Як з'явився цей тариф, ми розповідали раніше, потім можете глянути. Власникам сонячних станцій за їхню електроенергію платить державне підприємство «Гарантований покупець». Частину покриває за рахунок продажу електрики в ринок, а решту грошей, яких не вистачає, бо зелений тариф високий, бере в Укренерго. Так от, десь із липня 2022 року електроенергія зі станцій, які вимушено опинилися у тимчасовій окупації, схоже, вже не йшла в контрольовану Україною енергомережу. Відповідно, і тут починається головна проблема. Державне підприємство «Гарантований покупець» не могло їхню електроенергію продати, щоб хоча б частково розрахуватися з цими станціями. Але воно продовжило їм платити. За нашою інформацією, деяким СЕС платили аж до липня 2023-го. Тобто, ймовірно, рік роботи не в об'єднану енергосистему України. А серед найбільших отримувачів цих грошей виявились дуже цікаві компанії.
Наприклад, сонячна станція компанії КД Energy 2. Кінцевим власником половини фірми значиться рідний брат посадовця ОП Ростислава Шурми. Станція опинилась в окупації майже із початку повномасштабного вторгнення. Як випливає із відповіді Укренерго, яке посилається на дані Обленерго, із липня 22-го вона, як і інші окуповані СЕС, працювала несинхронно із нашою енергосистемою. Отже, ймовірно, не могла віддавати електрику в український ринок. Але, за нашими даними, Україна продовжувала їй платити ще рік. За приблизними підрахунками, із липня 22 по липень 23 держпідприємство «Гарантований покупець» перерахувало цій фірмі майже 80 мільйонів гривень. Частину цієї суми може складати оплата заборгованості попередніх періодів. На жаль, ми не можемо її відокремити, якщо вона таки була. Але зрештою не так важливо 50, 60 чи 80 мільйонів. Важливіше, що посадовці довгий час в принципі не помічали проблему. До речі, партнером брата Шурми по цій СЕС виявився Сергій Дядечко. Чи знаєте ви, яка ситуація була з цими станціями після окупації росіянами цієї території? Тобто, що відбувалося? Чи працювали ці станції, чи намагалися росіяни розікрасти? Да, працювали і передавали повністю весь об'єм вироблення електроенергії в енергосистему України. Запоріжжяобленерго. До якого часу, за вашими даними, ця електроенергія йшла в енергосистему України? И сегодня идет. Это стал так называемый несинхронный режим. Но вся эта электроэнергия поступила в энергосистему Украины через Запорожьеобленерго. Продана украинским потребителям через Укрэнерго. За нее поступила оплата от конечных получателей. Отже, партнер Олега Шурми по сонячному бізнесу переконує, що їхній бізнес точно передавав електроенергію саме в український ринок і тому має повне право на виплачені мільйони за зеленим тарифом. Але є певні підстави сумніватися у коректності цих тверджень. По-перше, ми отримали відповідь від Запоріжжяобленерго, яке каже, що воно не може перевірити достовірність даних про обсяги генерації сонячними станціями на тимчасово окупованій території. Наразі ПАТ «Запоріжжяобленерго» не має технічної можливості підтвердити достовірність даних вузлів обліку СЕС, які перебувають в тимчасовій окупації. Відсутній зв'язок для дистанційної вичитки приладів обліку. По-друге, ми запитали у технічних спеціалістів, а що означає несинхронна робота електростанцій із об'єднаною енергосистемою України. Ви умовно можете в себе в квартирі запустити генератор, підключити свою квартиру, там холодильник, всі побутові там пристрої і не підключатись до енергосистеми. Тобто це буде ваша якась локальна там історія, при якій ви ніяким чином не пов'язані з енергосистемою України. Ви не видаєте туди електроенергію і ніяких грошових відносин чи там економічних відносин між вами і енергетиками не виникає. От про це якраз і йдеться тут, коли ми говоримо про цю історію з тими джерелами генерації, які залишились на окупованих наших територіях. Цей термін означає, що якась область, якийсь енергетичний вузол України не має з'єднань з основною частиною об'єднаної енергосистеми. Ті електростанції, які знаходяться на окупованій частині території, вони не можуть працювати в синхронному режимі з ОС України, так як там відсутні, оскільки немає зв'язків електричних між нашою частиною енергосистеми і тими територіями чи тими залишками мереж, які залишились після бойових дій, які залишились на неконтрольованій частині території. Тобто режим роботи цих електростанцій ми не контролюємо як диспетчера і за них не відповідаємо, оскільки в нас немає навіть зв'язку з тою територією. Отже, лінії електропередачі з окупованою територією зруйновані або відключені. Тож, здається, шансів на те, що електроенергія звідти потрапляє в контрольований Україною ринок, немає. На тимчасово окупованій території області є ще одна СЕС від компанії «Нацпрод». Цього разу структура власності більш заплутана, однак серед кінцевих власників, очевидно, є ті, хто володіє і попередньою станцією. Бо у двох СЕС один і той самий директор, прописані фірми в одному будинку, серед пов'язаних осіб знову є дядечки, а аналітична платформа «Юконтрол» відносить цю компанію також і до умовної групи родини Шурми.
Та й сама СЕС присутня на сайті, де зібрані інші проекти брата Шурми і партнерів. Ця СЕС теж отримувала гроші від держпідприємства «Гарантований покупець» після липня 22-го, ймовірної дати початку несинхронної роботи із об'єднаною українською мережею. За нашою інформацією, відтоді вона отримала понад 75 мільйонів гривень. А ще є сонячна станція компанії «Відновлювальна енергія Запоріжжя». Теж потрапила в окупацію у 22-му році. У компанії 3 бенефіціарні власники, і один із них – знову брат Ростислава Шурми. Порахувати, скільки ця фірма отримала зеленого тарифу за рік окупації, важче, бо в неї є ще одна СЕС на підконтрольній Україні території. І розділити проплати від гарантованого покупця 2 станціям однієї компанії нам не вдасться. Тож ми не знаємо, напевне, чи платив Гарпок за нібито електрику із окупованої СЕС цієї фірми. Але якщо припустити, що платив і що це приблизно половина загальної суми, то із липня по липень виходить понад 35 мільйонів гривень. Звісно, цифра дуже приблизна. А ще на окупованій частині Запорізької області працювали СЕС близького товариша Шурми і партнера його родини. Кінцеві власники – Руслан Божко і Олександр Рєпкін. Божко – це колишній підлеглий Ростислава Шурми по Запоріжсталі і бізнес-партнер брата Шурми. Раніше антикорупційне бюро підозрювало, що фірма Божка і Рєпкіна отримала право на зелений тариф фіктивно. Станція ще не була готова, але зробила вигляд, що працює, завдяки чому, на думку детективів, незаконно заволоділа 300 мільйонами гривень. Однак, завдяки зміні підслідності і передачі кримінальної справи в поліцію, її закрили. СЕС партнера Шурми теж опинились в окупації майже із початку повномасштабного вторгнення. Це про одну із них медіа спершу помилково повідомляли, що її розібрали окупанти. А потім видання Forbes опублікувало коментар співвласника. Насправді обладнання було частково знищено внаслідок російської агресії і пострілів з градів, тож його вивозили співробітники, щоб уникнути пожежі. Це було у червні 22-го, але СЕС нібито продовжила працювати і отримувала виплати за зеленим тарифом і в 23-му році. У випадку цих СЕС ми можемо бути найбільш точними у підрахунках. З липня 22-го ці 2 станції отримали від держпідприємства «Гарантований покупець» майже 134 мільйони гривень. Саме за енергію, вироблену в цей період окупації, яка найімовірніше в український ринок потрапити вже не могла. Так, не лише станції брата Шурми і його партнера отримували під час окупації гроші від державного підприємства. Були ще СЕС із орбіти Василя Хмельницького і катарців, і СЕС інших менш відомих власників. Ми взяли саме ці станції для прикладу, адже саме Шурма у найвпливовішому нині органі країни, Офісі президента, за даними медіа, опікується енергоринком. Ми поцікавилися у нього, чи порушував він питання регулювання оплати СЕС в окупації, якщо ці СЕС вже не могли віддавати електрику в українську енергосистему. Але відповіді на письмовий запит не отримали. Помічник Шурми, якому ми також спрямували письмові запитання, не відповів нічого, окрім «добрий день». Думаю, це може означати ні. Ні, Ростислав Шурма не порушував це питання на державному рівні. Майже 80 мільйонів гривень, плюс 75 мільйонів гривень, ще 35 мільйонів і ще 134 мільйони. Разом вже понад 320 мільйонів гривень. І це лише частина проплат одній групі сонячних бізнесменів. Друзі, хочу нагадати, що неефективне управління чи навіть корупція точно не привід опускати руки, точно не привід припиняти донатити. Наша команда продовжує підтримувати захисників, тому що саме на фронті триває головна боротьба країни. Тому прошу вас долучитися до збору на автомобіль для протитанкової роти, яка просто зараз на Бахмутському напрямку. Лінк на збір є в описі до цього відео. Що ж, давайте спробуємо зрозуміти, як це стало можливим і як взагалі великі гроші потрапляють до власників зелених станцій. Учасників процесу від держави кілька. Обленерго збирають дані про вироблену зеленими станціями електроенергію, мають їх перевірити і передати Укренерго. Укренерго знову має їх перевірити, сертифікувати і передати далі державному підприємству «Гарантований покупець». А держпідприємство на підставі цих сертифікованих даних оплачує обсяг електрики за зеленим тарифом. Якщо енергія в українську систему не потрапляла, всі вони теоретично мали б це помітити. Ми запитали у всіх згаданих гравців, а також у Нацкомісії з регулювання енергетики та в Міністерства енергетики, а як так сталося, що ніхто вчасно не помітив.
Як так сталося, що ніхто навіть не подумав, що внаслідок російського вторгнення частина станцій може втратити зв'язок із нашою енергосистемою? І що варто було б нормативно закріпити механізм дій усіх учасників на цей випадок? Ми запитали всіх і дізнались, а дивіться самі. У Міністерстві енергетики подякували нам за запитання і переадресували їх Укренерго та Нацкомісії з енергетики. Так ніби взагалі вперше чують про ситуацію, що склалася. До речі, минулого року Міністерство енергетики видавало наказ щодо розрахунків за зеленим тарифом, тобто пам'ятало про те, що такі станції існують. Але там регулювали інші нюанси і абсолютно нічого не сказали про припинення виплат станціям, які працюють не в енергосистему. Держпідприємство «Гарантований покупець», яке купує зелену електрику в станції і продає її в ринок, публічно повідомило, що лише в січні 23-го поцікавилось у Міністерства реінтеграції тимчасово окупованих територій, а чи можна йому в принципі розраховувати зі станціями на тимчасово окупованих територіях. І там у міністерстві відповіли, що для зупинки проплат потрібне окреме рішення Кабінету міністрів, а його немає. А ще, за нашими даними, на липневій нараді за участю регулятора держпідприємство підтвердило, що виявило розбіжності між обсягами викупленої та проданої ним електроенергії, саме на величину заявленого відпуску станціями, що працюють несинхронно. Тобто підтвердило, що платило за електрику, яку не могло продати ринку, і що це може обернутися збитками для державного підприємства. Запоріжжяобленерго, ви вже чули, повідомило, що наразі воно не може перевірити, скільки точно енергії виробили станції на тимчасово окупованих територіях. Але як тоді обленерго без перевірки передавало дані Укренерго, там не пояснили. Компанія Укренерго розповіла, що вперше помітила розбіжності у загальному балансі електроенергії в листопаді 22-го. І, судячи з усіх відповідей, це найбільш рання спроба фіксації проблеми. Потім, кажуть в Укренерго, вони кілька місяців писали листи і стукали до інших посадовців. І лише в липні 23-го Нацкомісія із регулювання енергетики прийняла рішення. Дані про відпуск електроенергії станціями, які працюють несинхронно із українською енергосистемою, зберігати, щоб розрахуватись із ними після деокупації. А поки що платити лише тим станціям в окупації, які точно віддають електрику в український ринок. Тобто лише з липня 23-го проплати зеленого тарифу станціям на окупованій території призупинені. Але залишилось запитання, а що робити з уже оплаченими мільйонами? На нараді в Міненерго, яка пару тижнів тому відбулася, учасники цієї наради запропонували, змогли згенерувати декілька варіантів. Перший – це звернутися до відповідних виробників для того, щоб вони повернули ці кошти. Ну, це не варіант, це вже реалії, коли гарантований покупець звертався з відповідним запитом, і багато виробників відмовились повернути кошти. Другий варіант – це врахування цих коштів як оплата боргів за періоди до початку вторгнення. Ключове питання, про що хочу сказати, це питання необхідно врегулювати окремим рішенням на рівні закону. Можливо, як виключення на рівні або РНБО, або Кабінету міністрів України. Тобто розуміння, що буде із оплаченими грошима, наразі немає. Підсумуємо. Виходить, кілька місяців після липня 22-го взагалі ніхто із перелічених державних гравців не помічав, що ми оплачуємо більше електрики, ніж отримуємо. Причому оплачуємо за супердорогим зеленим тарифом. Потім Укренерго помітило, і всі довго думали, що з цим робити. І лише через рік існування проблеми з'явилось рішення – призупинити оплати тим, хто працює не в українську мережу. Схоже, що хаос війни допоміг комусь отримати мільйони через надвисокий зелений тариф, навіть попри відсутність реального продажу електрики в український ринок. Важко сказати, чи хтось із посадовців навмисно не чіпав питання розрахунків із окупованими станціями, бо там, в окупації, опинились станції важливих людей.
Але цілком однозначно ситуація виглядає так, як в приказці про 7 няньок, через яких країна під час війни не дорахувалась кількох сотень мільйонів. На цьому сьогодні все. Ставте вподобайку цьому відео і поширюйте його друзям, адже саме розголос допомагає дотискати розслідування до хоч якихось результатів. Побачимось незабаром.